Розв'яжемо нерівність. Ліва частина даної нерівності представлена алгебраїчним дробом. Це, звичайно, накладає певні умови на наше міркування. Отже, розпочинаємо. Оскільки ліва частина – алгебраїчний дріб, то алгебраїчний дріб може мати обмеження в області визначення. Отже, я стверджую, що даний вираз існує для будь-якого х, крім х рівного 5. Тобто, область визначення даного дробу – всі дійсні числа, крім х рівного 5. Тому що 5 мінус 5 – це 0, ділення на 0 неможливе, тож всі інші значення х не дають 0 у знаменнику, а значить, не обмежують визначення даного дробу. А зараз з'ясуємо ось таку властивість дробу. Я стверджую, що якщо я якийсь вираз f із f від x ділю на вираз g від x і вираз f від x помножити на g від x мають однакові умови визначення знаків. Що це означає? Якщо я додатнє число плюс ділю на додатнє число плюс, я у часті отримую число плюс. Якщо я плюс множу на плюс, тобто додатнє множу на додатнє, я теж отримую додатнє число. Тобто, що я хочу сказати? Що знаки частки і знаки добутку, який утворений як множниками діленого на дільник, співпадають за знаками. Тобто, оці два вирази рівносильні. Якщо частка f від x ділена на g від x менша за нуля, то її можна замінити рівносильним за знаком добутком, який буде теж меншим нуля. Поясню або доведу. Плюс ділю на мінус, отримую мінус. Плюс множу на мінус, отримую мінус. Додатнє множу на від'ємне, отримую від'ємне. Додатнє ділю на від'ємне, отримую від'ємне. Навпаки, від'ємне ділю на додатнє, отримую від'ємне. Від'ємне множу на додатнє, отримую від'ємне. Але в нашому випадку у нас не строга нерівність. Отже, тут треба з'ясувати. Ми повинні, якщо розв'язуємо нестрогу нерівність, то замінюємо от таким рівносильним добутком, але приписуємо, що g від x не дорівнює нулю. В цьому випадку точно так же. Якщо розв'язуємо нестрогу нерівність, то повинні приписати умову, тобто накладаємо додаткову умову, що знаменник не дорівнює нулю. Тож зараз хочу замінити даний дріб рівносильною системою. X мінус 4 помножити на 3x квадрат мінус 12 та помножити на x мінус 5 менше рівне нуля, але обов'язково приписую, що x не дорівнює 5, тобто знаменник не рівний нулю. Зараз зосереджуюсь на розв'язуванні першої умови системи, тобто нерівності. Дана нерівність в лівій частині має добуток, тож я хочу підвести її розв'язок під метод інтервалів. Для цього мені треба, щоб в лівій частині був добуток лінійних множників. Х мінус 4 – лінійний, а от 3х квадрат мінус 12 – нелінійний. Спробую зробити лінійні, тобто винесу 3 задужки. Маю 3х мінус 4 – х квадрат мінус 4, х мінус 5 менше рівне нуля. Х квадрат мінус 4 розкладаю на множники за формулою різниці квадратів. Маю х мінус 4, х мінус 2 помножити на х плюс 2 та помножити на х мінус 5 менше рівне нуля. Наступний крок. Ліву та праву частину можу поділити на 3. Три додатнє число. Отже, можу записати, а мені це не складно зробити, я можу прибрати множник 3. І тоді дана нерівність буде рівносильна попередній. Розв'язую цю нерівність.
Областю визначення цієї нерівності є множина всіх дійсних чисел. Отже, я її зобразила числовим променем. Зараз на області визначення мені треба проставити всі нулі лівої частини або функції, яка утворює ліву частину. Х мінус 4 дорівнює нулю, якщо х дорівнює 4. Позначаю повною заштрихованою точкою 4. Х мінус 2 дорівнює нулю, якщо х дорівнює 2. Повна заштрихована точка. Х плюс 2 дорівнює нулю, якщо х дорівнює мінус 2. Х мінус 5 дорівнює нулю, якщо х дорівнює 5. Отже, у нас утворилось 1, 2, 3, 4, 5 числових проміжків. Оскільки всі множники у добутку лінійні, я можу чергувати знаки з плюса на мінус, справа наліво. Плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Але якщо я забула про це правило, то я беру конкретне число з кожного числового проміжку, з кожного числового, наприклад, число 100, підставляю у кожний множник та визначаю знак даного добутку. Наприклад, 100. 100 мінус 4 – плюс, 100 мінус 2 – плюс, 100 плюс 2 – плюс, 100 мінус 5 – плюс, тобто мається на увазі додатнє число, добуток 4 додатніх чисел дає додатнє число. Отже, знаки співпадають. Від 4 до 5 можна взяти число 4,5, підставити у кожний множник, підрахувати знак множника та знайти знак добутку. Продовжуємо. Нерівності менше або рівне нуля відповідають ті числові проміжки на схемі, над якими стоїть знак мінус. Отже, розв'язком даної нерівності є два числових проміжки. Х належить від мінус 2 включно до 2 включно та від 4 до 5 включно. Але ми пам'ятаємо, що ми розв'язуємо зараз систему. Що мені потрібно зробити? Врахувати умову х не дорівнює 5. Щоб записати відповідь для даної нерівності, ми повинні виключити х рівний 5 із розв'язку даної нерівності. Тобто число 5 повинно бути зображено отут порожньою точкою і числовий проміжок 5 не включає, а виключає. Отже, розв'язком нерівності х мінус 4 помножити на 3х квадрат мінус 12 поділити на х мінус 5 менше або рівне нуля є такі числові проміжки. Включно мінус 2 до 2 включно в об'єднанні з числовим проміжком від 4 включно до 5 виключно. Нерівність розв'язана.